Сьогодні 12 серпня. Хотів показати сливу, та що за спрощеною схемою. Тут один рядочок і то напроти одної клітки є. Ну, що я скажу. Слива є, її небагато. Тут, звісно, як практично не було фунгіцидних обробітків, тільки те, що яблуні ось обробляли, то бувало бризкали і сюди. То, звісно, видно, що листок не дуже веселий. Ну, а слива, слава Богу, є. Там унизу примерзло, звісно, там мало. Ну, а сюди трошки, якщо вище піднімаємось, то я скажу, що й нормально. Єдиний тут мінус, тут всі сорта, це ми вирощували на ремонт того саду. Тут усі сорта, ті, що залишилися по декілька дерев, то тут усі сорта. І Амерс, і Топхіт, і Рані трохи є. Оце ще зелені. Усі сорта в перемішку. Ось якийсь сорт на ньому зовсім мало. Ось пішов краще. Ну, головне, що сливка є. Цей год тут поваляло дерева трохи, поламало верхушки, ми почистили. Нічого. Все буде нормально. Отака вона красуня. Ох. Не перегружена, хоч розмір є. Ось теж небагато, небагато, але є. Просто ця ще окрас не набрала. То не дуже її і видно. Ось дрібний якийсь дуже. А що це? Ні, ще дуже тверді. Але якраз почали набирати. Тобто це не одна деревина, на кожній є. Не побагато, але є. На кожній сливці. Під низом опалих нема. Тобто все більш-менш спасено. Тільки-тільки починає м'якнути. Давай, зараз. Тут полив є, ну цей от полив сюди не включали практично. О, блін, хотів розломити, показати, як відділяється від кісточки. Але рукою одною не дуже зручно. Тільки технічна стиль. Як трошки пізніше, вона взагалі буде аж шарудіть.